Програма «Полудень» на хвилях Українського радіо «Поділля Центр». Вітаю всіх, хто у цій порі на хвилях Українського радіо «Карпати», «Поділля», «Буковина» і «Тернопіль». В етері п'ятий випуск спецпроєкту чотирьох філій суспільного мовлення «По-сусідськи з Дністром». І тема нашої сьогоднішньої розмови – «Зелений туризм на Дністрі». У Хмельницькій студії для вас працює Інна Ніколаєва, у Тернопільській – Наталка Колтун. Поруч зі мною експерт з туризму Ростислав Яцьків. Вітаю, Інно. Хто сьогодні ваш спікер? Вітаю, Наталко. Сьогодні до обговорення нашої теми вайбером до нас долучається голова відокремленого підрозділу громадської організації «Спілка сприяння розвитку сільському зеленому туризму» в Хмельницькій області, власник зеленої садиби Сергій Толстіхін. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Також ми почуємо фахові коментарі від експертів з Франківщини та Буковини. Отже, першого заслухаємо голову Івано-Франківської обласної спілки сільського зеленого туризму Павла Горішевського. З ним спілкувалася журналістка Суспільного Карпати Наталія Асатурян. Я не можу сказати, що сільський зелений туризм в громадах Придністер'я, Дністровського каньйону на території Івано-Франківської області має якийсь розвиток, так. Є декілька садиб, які час від часу приймають туристів. Є садиба одна в Нижній і ще дві чи три садиби на території колишнього Городенківського району по трасі маршруту. Але точних назв, на жаль, я не знаю, бо фактично вони не категоризовані, не світяться особливо в інформаційному просторі. Але зважаючи на ті потоки туристів, ну, потоки в переносному значенні цього слова, які сплавляються по Дністру, і я так розумію, що з кожним роком їх стає не менше, а можливо навіть і більше. Ця частина для розміщення туристів була би затребувана, якщо би була пропозиція. Тому що туристи можуть під час сплаву на один-два, можливо навіть на декілька днів, зробити собі приємним перебування, тим більше, що на території Дністровського ландшафтного парку є що подивитися, є що відвідати. Пожити в сільських садибах туристи могли би спробувати традиційної місцевої кухні, просто прекрасно відпочити на природі за порівняно невеликі кошти. Єдиним таким позитивом на даний час я бачу, що будується глемпінг на території Дністровського ландшафтного парку. Це дуже хороший такий екологічно орієнтований заклад для розміщення туристів, сучасний, але культуру і гостинність місцевих мешканців, традиції цього регіону туристи найкраще би, звичайно, перейняли при безпосередньому спілкуванні з місцевими жителями в їхніх садибах. А як ви думаєте, чому не розвивається зелений туризм біля Дністра? Напевно, по тій самій причині, що і в інших подібних регіонах України. Перше, місцеві жителі не дуже в це вірять. По-друге, дуже мало роз'яснювальної роботи проводиться про можливості. Ну і так само десь і відсутність спеціалізованих туроператорів, які би організовували саме такі агротури по Дністровському каньйону. Це такі основні причини, на мою думку. Нагадаю, щойно мовив голова Івано-Франківської обласної спілки сільського зеленого туризму Павло Горішевський. А ми повертаємося до Тернопільської студії Українського радіо. Нагадаю, поруч зі мною експерт з питань туризму Ростислав Яцький. Вітаю вас, пане Ростиславе, у нашій студії. Також моє вітання. Ми послухали про стан справи з зеленим туризмом на Франківщині. І чи можемо ми зараз говорити про те, що у Тернопільській частині Дністровського каньйону вдало розвивається зелений туризм? Добре, що сказано було про спілку сприяння розвитку сільського зеленого туризму. Така насправді колись мала регіональне своє відслонення в нас в Тернопільській області. В ті часи було набагато простіше об'єднати сільські садиби. На жаль, зараз в нас це крило не дієве, і все робилося до цього часу силами управління. Ми спілкувалися з тими, хто хоче займатися, хто займається цим. І в нас в області, в принципі, в кожному районі є садиби, які можуть приймати туристів. Десь їх більше, десь їх менше. Ну, якщо говорити про Дністровський каньйон, то нам там дуже активно допомагає в цій всій роботі територія Івано-Франківської області, яка розділена не тільки Дністром, але і є географічно по суші.
ми також маємо допомогу через те, що є і білий бізон, і ще там декілька таких атракційних закладів, які працюють як сільський зелений туризм. Які взагалі переваги зеленого туризму? Визнано в світовій практиці, що за допомогою сільського зеленого туризму, надання таких послуг в селі, більшість людей можуть отримувати додатковий прибуток. Зараз це дуже вигідно, адже в час пандемії люди не хочуть їхати в ті об'єкти, де знаходиться багато людей, стараються десь собі відособитись. І сільський зелений туризм – це прийняти невелику кількість, 1-2 сім'ї. Це якраз практично одна машина, яка може заїхати на відокремлену територію і отримати там повний спектр послуг. Якщо ми торкнемося, що таке сільський зелений туризм, це повністю можливість перебування на сільській території, а також користування тими благами, які є на цій території. Тобто це харчування свіже з городу, це харчування тварини, це молочна продукція, яка є тут же, це жителів місцевості, які це забезпечують. Ну і крім цього, це все-таки органічне харчування, тому що кожна людина на селі, вона себе забезпечує дуже якісними продуктами, тому що вони вирощені на власному городі, на власному території. І, як правило, це харчування визначається надзвичайно ефективним і корисним для здоров'я. Тобто люди їдуть для того, щоб оздоровити, а ще їдуть для того, щоб відчути єднання з природою. Перебування на території садиби дає ще їм також можливість, це вже і практика наших садиб, прогулятися лісом, прийняти участь у сплаві, якщо така є можливість, піти порибалити на якомусь ставку. Це і також єднання, велике єднання з природою. Ті зелені садиби, які у нас є на Тернопільщині, ну, скажімо, у музиканта Коваля чи Коропи, наша спелеохата, чим вони можуть здивувати туриста, які можуть вони надати атракції? Ну, скажімо так, саме перше – це історія самої садиби. От ви вже згадали музиканта Коваля, це людина, яка і Коваль, і музикант. Настільки приємно приїхати до людини і почути його особисту історію, яку він не втомлюється повторяти кожен раз. Ну, а спелеохата – це вже можливість побувати, скажімо, в печерах, і це можливість отримати якісь такі атракції трошки адреналінові. Багато можна сказати і про ті, які знаходяться на території Дністровського каньйону. Це і у Гореглядах є садиба, ми знаємо перспективно, що вона буде розвиватися. На даний час вона приймає групу до 20 осіб, але відбулися перемовини з власником, і він сказав, що він готовий організувати додаткові майданчики, встановити геокупола для того, щоб туристи, які прибувають, можуть, скажімо, по собі вартості або проживати в наметі, або проживати в геокуполі. Це набагато цікавіше, коли ти бачиш над собою зоряне небо, коли ти проживаєш в якомусь такому більш сучасному, захищеному від, скажімо, чи вітрів, від дощів приміщенні. Ну і це буде розширення десь на прийом до близько 150 осіб. Тобто можна корпоративи такі обслуговувати. Та це і спеціально фіка Дністра. Тобто на сплав не виходять там одним катамараном. На сплав, як правило, шукають, щоб здешевити собі, це 2-3 катамарани. Тобто це група, яка не дуже і може поселитися в садибі. Ну, в садибі приймають там 6 чоловік, і це цілком аргументовано, адже Карпати мають бренд, коли вони створюють окремі садиби для прийому туристів. А в нас це та сама садиба, де проживають люди, і вони ще мають 1-2 кімнати для того, щоб господарі могли прийняти гостей. Через те сплавщики, як правило, користуються або тим, що везуть з собою, розкладають намети, або використовують великі заклади, які в нас є впродовж нашого Дністровського каньйону. І на території колишнього Бучицького району, і на території колишнього Заліщицького району. Вони можуть приймати кількісно 50, 100, 150 осіб, і це цілком комфортно. Я думаю, що і сільські садиби, і такі комплекси, кожен має свого туриста, кожен має свого споживача. Дякую вам за відповідь. Хмельницький, вам слово. Дякую, Наталко. Нагадаю, що з нами на вайбер-зв'язку голова відокремленого підрозділу громадської організації «Спілка сприяння розвитку сільському зеленому туризму Хмельницької області», власник зеленої садиби Сергій Толстіхін. В ефірі спецпроєкт «По-сусідськи з Дністром». Пане Сергію, почули, як розвивається сільський зелений туризм громади Дністровського каньйону Франківщини та Тернопілля. Що ви скажете про громади Хмельниччини? Я нагадаю, що це Староушицька, Новоушицька, Китайгородська, Слобідсько-Кульчеве, Хмельницька та Жванецька територіальні громади, які входять до Дністровського каньйону. Чи є у них попит на сільський зелений туризм? Я би сказав, що, мабуть, Івано-Франківська область, ну, Дністер для них не є в пріоритеті настільки, бо це вже йде регіон, де починають Карпати, Передкарпаття, так? І концентрація основна садиб, мабуть, більше там ближче до гір. Натомість в Хмельницькій області, власне кажучи, регіон Дністра, Дністер'я – це навпаки епіцентр зеленого туризму. Фактично, це єдине місце велике, де є велика водойма. Люди, як альтернатива відпочинку на морі, замість того, щоб їхати в залізний порт, затоку і десь там на Чорному Ридалі, часто обирають Дністер, оскільки він поруч, вода тепленька. І окрім того, що сама річка,
то Дністер, він, по-перше, культурно надзвичайно цікавий. Ряд скельних монастирів і дуже гарних точок краєвиду. Національний парк Подільські Товтри. Тобто дуже багато цікавих місць, які варто відвідати. Тому я би сказав, що у випадку Хмельницької області, власне, Подністер'я є, мабуть, лідируючим регіоном в плані сільського зеленого туризму. Це точно. Пан Павло Горішевський у своєму коментарі зауважив, що місцеві жителі не вірять у розвиток зелених садиб. На власному прикладі розкажіть, будь ласка, як можна заробити гроші, приймаючи гостей? Почну з того, що дійсно місцеве населення, яке проживає в туристичних регіонах, воно потребує навчання. Люди взагалі дуже часто навіть не підозрюють, що такий вид, ну не то що бізнесу, такий вид справи існує. Чомусь, наче в Чорному морі, знаєте, на кожному кроці здам кімнатку є. І не обов'язково будувати готель, мотель і величезні комплекси, бо в сільського населення на це немає ресурсу. Але здати кімнатку або дві кімнатки можна. І літню кухню можна здати. Тому вперше це треба працювати з місцевим населенням, пояснювати, проводити семінари, вебінари для них і казати, що такий вид справи є. Не треба їхати на заробітки, не треба окремо так якби десь щось починати. Просто підготуйте одну-дві кімнатки і здавайте її під нічліг, запропонуйте якусь цікаву кухню, не обов'язково знову ж таки ціле меню складати. Те, що ви їсте, те можна запропонувати туристам, і вони залюбки, це я точно гарантую, і це вже пройдено цим літом, залюбки це куштують. Але друга справа, що навчання навчанням, але от особисті приклади, вони супер ефективно діють. От тепер точно вже моя особиста практика, село Гораївка. До мене тут, власне, не було жодної такої садиби, яка так якби офіційно от є і себе називає, що вона садиба. Було пару людей, які приймають так туристів по сарафанному радіо, вони ну, не то, що встидаються це афішувати, але якось так, знаєте, тихенько, десь не впевнені в оподаткуванні, не впевнені, чи наскільки це можна цим займатися. Я фактично перший, хто так відкрито сказав, що от я садиба, я приймаю. Знаєте, і мій приклад, він дійсно надихнув. Я бачу людей, бо такі ситуації, що навіть до мене записувалися групи, кількість яких перевищувала скромних 7 місць в хатинці, я вже просив сусідів, що а давайте от вище частину приймете і за гроші, тож не безкоштовно. І ці сусіди, власне, так скромно сказали, ну окей, давай спробуємо, багато було острахів, чи це не будуть якісь хулігани, як це з чужих людей в хату запустити. Але, знаєте, перші рази вийшли дуже позитивні, і далі вже почалося. Тому, підсумовуючи навчання, власні приклади, якісь власні ідеї, і люди трошки розкомплексовуються і вчаться, що зелений туризм – це абсолютно реальний підзаробіток. А чим саме приваблюєте туристів? Що вони цікавого можуть знайти саме в вашій садибі? Якщо говорити конкретно про нашу садибу, ми її назвали «Дім мандрівника». Ми дуже багато намандрувалися Європою на велосипедах і багато чого бачили, і в нас мільйон історій. Ми, власне, вирішили створити садибу навколо теми мандрів. Така неформальна обстановка, бо, знаєте, часто є так, що є будиночок, якийсь садиба, власник прийшов, відкрив, пішов. І його нема. Заселив і до побачення. У нас не так. У нас завжди є господар. Я завжди зустрічаю людей, спілкуюся з ними, живу разом з ними. Тобто, от мені здається, оця така неформальна мандрівна атмосфера. Це те, десь, що от мені здається, відрізняє нас на фоні інших садиб. І, власне, тут я, як експерт по туризму і голова спілки зеленого туризму на Хмельниччині, завжди от кажу, що видумайте власну фішечку вашої садиби, видумайте щось таке, чого до вас мають їхати. Не здавайте просто ліжко-місце. Взагалі ненавиджу слово ліжко-місце. Скільки ваш ліжко-місце, знаєте? Тобто створіть якусь таку фішку, свою родзиночку своєї садиби, якусь унікальність, покажіть її, і обов'язково знайдуться люди, які приїжджають. А з туроператорами співпрацюєте зараз? Так, ми співпрацюємо з туроператорами, але така основна співпраця, сподіваємося, буде наступного сезону. Туроператори – це окрема така група туристів, окремі має свої вимоги, але я би сказав так, що досить вигідно з ними працювати. Ще їм треба якусь таку цікаву програму, а особливо кулінарну, пригостити гостей цікавими наливочками місцевими, якимись смаколиками цікавими, загорнути це в обгортку якихось легенд, розповідей, історій. От за цим туристичні групи їдуть. У нас вже пробні групи такі були. У нас є, по суті, три хатинки. Найменша з них – це так звана стара літня кухня. Ми зараз хочемо відкрити там таку кав'ярню мандрівника. Фактично це вже місце, де можна буде зручно такі групи сісти. Але на працювання з туристичними агенціями є. Це дуже цікаві партнери. Якщо говорити про зелену садибу як бізнес, потрібно мати якісь навички бізнесові саме для того, щоб започаткувати таку справу? Ну, я скажу так, треба мати фантазію і такий трошки підприємницький хист.
Не треба проходити бізнес-школу в Ютубі, як стати мільйонером. Треба так не встидатися заробляти кошти, але знаєте, тут все одно зелений туризм, це ну слово бізнес, воно на межі трохи. Я би не називав це бізнес такою певною сімейною справою. Бо бізнес це вже таке голосне слово. Тут 50-50, тобто це просто стиль життя. Ти просто кайфуєш, коли приїжджають люди, кайфуєш, спілкуючись з ними, а вони тобі лишають якісь кошти, та й супер. На цьому точно не заробиш мільярдів, точно не станеш якимось там дуже-дуже багатим, але заробіток може бути абсолютно співставний з хорошим заробітком за кордоном, як ви їдете там в Польщу десь на заробітки. Тобто, по моїх розрахунках, виключно от на обслуговуванні туристів, звичайна родина може заробляти в районі, запросто в районі $1000 на місяць. Пане Сергію, дякую. Наразі слово передаємо Тернополю. Ми знову у тернопільській студії в етері спецпроєкт Українського радіо Тернополя, Поділля, Буковини і Карпат по-сусідськи з Дністром. Слухаємо нашого наступного експерта. Це Антоніна Тулпигіна, власниця бази відпочинку зеленого туризму на Дністрі. З нею спілкувалась журналістка Українського радіо Буковина Інна Стефанець. Зараз, коли уряд наш звернув увагу на розвиток туризму, коли наша обласна державна адміністрація теж трошечки почала звертати увагу на розвиток туризму, то пішло діло на краще. Але я не можу сказати, що тільки завдяки тому, що почала держава і почала наша обласна державна адміністрація цим займатися, а саме тому, що небайдужі люди, люди, які хотіли трошки заробити грошей і знайти собі справу до душі, почали будувати невеличкі кемпінги, невеличкі бази від відпочинку, міні-готелі, і почали відкривати сільські садиби. Ну, вони зовсім типово, тому що ми не думали розвиватися. Ми не займалися сільським туризмом. Просто вже коли втомилися від того настоящого туризму, захотіли чогось спокійного. Просто купили для себе один будиночок. Думали, самі будемо відпочивати. Почали приїжджати друзі. Тому ми купили ще один будиночок. А потім друзі друзів. І третій купили. Творили свій сайт, почали рекламувати. І зараз, дякуючи Богу, туристів хватає, є бажаючі, є постійні туристи. Для цього треба не дуже багато. Саме головне, що для цього потрібно, це потрібно бажання. І ще одне. Якщо хтось думає, що можна просто так, купив собі хатку і прийняв туристів, то це, звичайно, не так. Тому що для театру потрібні і знання, психології людини, потрібно вміти бути дуже гостинним, вміти своєю комунікацією сюди привернути увагу. Дуже багато є, які хотіли б приїхати, але приїде до якогось господаря. Він погано його зустріне, не дивлячись на те, що всі умови дуже чудові, але він більше там не захоче відпочивати. У нас був семінар зовсім недавно, 18 числа. Це були представники, керівники департаменту розвитку обласної державної адміністрації. Я думаю, що будуть теж проводити у нас оці тренінги, семінари. А в інших областях, ну то самі територіальні громади, вони організовують своїх бажаючих, хто хоче займатися сільським туризмом. І ми вже просто маємо контакт, вони нас запрошують. Там йдемо семінари не тільки про розвиток туризму, де як вижити в такій тяжкій ситуації. Там є як займатися сироваренням, виноград, як займатися землеробством. Саме малий бізнес. Це я хочу про маленьку проблему ще сказати, яка дуже хвилює нас всіх. Я впевнена, що Дністровський регіон буде розвиватися дуже швидко. Але не дивлячись на те, що він буде розвиватися, хочеться, щоб була якась допомога від обласної адміністрації, від держави взагалі. Тому що під'їздів до точок розміщення практично немає. Що можемо самі робити, то робимо. Потім ще що дуже погано. Саме страшне становище – це Дністровські береги, тому що вони дуже і дуже засмічені. Тут можна було робити би ці стежки здоров'я, але як їх зробиш, їх все засипано сміттям. І ще інше. Не контролюється зовсім господарська діяльність ні мешканців сіл, ні тих, хто володіє землею, тому що господарська їх робота приводить до того, що дуже йде велике замовлення Дністра. А це біда для Дністра. Дністер має свої особливості. Це не гірська річка. Вона дуже крепко засмічується, дуже крепко замулюється. І я думаю, що років через 30, не дай Бог, якщо вони це не втрутиться, то річка перестане існувати як річка. Це будуть плавні. І це нічого не буде приємного для відпочиваючих. В сільському туризмі, в зеленому туризмі йде прогрес. І надіємося, що він і далі буде йти, і що Дністровський регіон не буде гіршою карпатського регіону, а може навіть краще. Нагадаю, журналістка Українського радіо Буковина Інна Стефанець
Фанець спілкувались із Антоніною Толпигіною, власницею бази відпочинку зеленого туризму на Дністрі. Повертаємося до розмови у студію Українського радіо Поділля. Зі мною на вайбер-зв'язку голова відокремленого підрозділу громадської організації «Спілка сприяння розвитку сільському зеленому туризму» Хмельницькій області, власник зеленої садиби Сергій Толстіхін. Пане Сергію, почули проблеми, які турбують власників зелених садиб на Буковині. Серед іншого, Антоніна Толпигіна назвала засміченість Дністра. Ви на своїй сторінці у Фейсбуці виклали пости, світлини про те, як разом з волонтерами прибираєте непотріб. Розкажіть про це докладніше. Дійсно, проблема засмічення, вона така глобальна, вона є, мені здається, в більшості країн світу, у нас не виключення. Зараз узбережжя Дністра дуже сильно впала вода. Ну, я думаю, що це якась надзвичайна ситуація. Виявляється, що це, в принципі, така стандартна ситуація. Восени традиційно тут мало дощів, річка падає і оголюються береги, ну і там жах, що робиться. Я думаю, що 50 на 50 в плані, хто це засмітив, я думаю, не тільки стільки, як такі туристи, що там безвідповідально полишали, так? Чи якісь місцеві жителі, які повикидали. Я думаю, в повноводдя річка сама приносить вверх по течії сміття, плаває, а коли вода падає, то воно там осідає. Тим не менше, проблема є, і до мене написали люди з руху «Прибери в горах». Це волонтерський рух, який цьогоріч, уявіть собі, вже 80 акцій по прибиранню зробив по всій Україні. І вони запропонували, що от ми будемо прибирати на Бакоті, приєднуйся. Я абсолютно як волонтер перший раз пішов, приєднався, а потім запропонував, що акція дійсно дуже цікава, що давайте ще приберемо в районі Гораївки, там де я живу. Безкоштовно приймаю всіх в садибі, зробимо ввечері вогнище. Ідея надзвичайно сподобалася. Наступні рази вже волонтери приїжджали в Гораївку, проживали дійсно в моїй садибі. Ми 2 дні знову прибирали узбережжя річки, і от в сумі за 3 дні ми назбирали понад 2 тонни сміття. Це десь понад 150 мішків сміття, і ми будемо продовжувати. Тому така акція є, вона надзвичайно потрібна, і хто каже, що ой, не треба прибирати, це виключно задача громади, чиновників. Це не зовсім правда, оскільки я добре знаю специфіку роботи місцевого самоврядування, ну, це нереально просто на постійній основі ідеально все поприбирати, немає такого ресурсу в громади. Добре, коли прибираються принаймні якісь місця, знаєте, узбережжя доріг, але хочу відзначити, що, як сказали волонтери, часто в інших громадах, де вони прибирали, так, вони там наприбирали то сміття, декілька десятків мішків, говорили з місцевою владою, щоб ті мішки вивезти, бо вони там біля річки, а ну, вручну вивезти наверх і на сміттєзвалище нереально, щоб хоча б забрали. Є так, що там вони вертались через рік, а ті там десятки, сотня мішків досі вже розтаскані валяються. І наші старушицькі громади на наступний день після того, як поприбирали, місцева влада вже домовилася з місцевим підприємцем і дала своїх людей, і як обіцяно, швиденько все було прибрано. Це показує, що дійсно є адекватні громади, адекватні керівники, які активно включаються в роботу волонтерів, не перешкоджають їм. Ну, я дуже тішуся, що я там житель такої громади. Але акція по прибиранню Дністра, вона, на мою думку, дуже потрібна, актуальна, і я радий, що я долучений до неї був. Окрім проблеми засміченості Дністра, які ще турбують проблеми власників зелених садиб саме на Хмельницькій території? Ну, я би сказав, питання доріг. Вже попередній гість казав про це. Друге питання – водопостачання, наприклад. Ну і, звісно, проблема переробки сміття. Сміття накопичується, особливо, коли активно приїжджають туристи, багато сміття є, а прибирання сміття не завжди гарно налагоджене. Теж проблема десь, можливо, ну, доступ до мобільного зв'язку і до інтернету. Рік тому я поки чекав, поки підключать, то була біда, бо 3G не ловить, 4G не ловить. Я просто був відірваний від інтернету, і мені дуже важко було працювати, заробляти онлайн гроші. Я мусив постійно від'їжджати на Хмельницький. Ось тому проблема от хорошого зв'язку теж існує. Ну, це так досить швидко перерахував проблеми. Ну, останнє, мабуть, це певна координація зусиль. Є проект створення такого агротуристичного кластеру Подністер'я. Друге, хочемо зробити таке певне об'єднання власників зеленого туризму на Бакоті. Тобто проблема координації. Моя хата з краю, воно вже давним-давно не діє. Я, наприклад, не цураюся своїх клієнтів віддавати своїм в лапках конкурентам. Я не вважаю їх конкурентами, виключно партнерами. Тому така координація теж варто, щоб вона була налагоджена. Сам кінець нашої розмови. Як ви бачите співпрацю громад, які об'єдналися у проєкт «Дністровський каньйон» саме розвитку зеленого туризму?
Ну, по-перше, обмін певним досвідом зеленого туризму, бо відпочинок в районі Подністер'я, він все ж має свою специфіку через наявність великої річки. По-друге, створення такого єдиного туристичного продукту Подністер'я, так, щоб ми могли, так як доповідачка попередня гарно сказала, що щоб ми могли абсолютно конкурувати з там Карпати. От ми говоримо просто слово Карпати і ні слова більше, і люди вже уявляють, що це таке. Вони вже уявляють, як це, де це, і вже картинка складається. То от Подністер'я, сказати Дністер, і люди вже, щоб мали в голові уяву, які садиби, який відпочинок, певний сервіс, певні категорії, щоб вже в голові в них було. Тобто така певна координація. Ну і разом легше батька бити, тобто якщо гравці туристичного ринку в районі Дністра будуть об'єднані певною ідеєю, певними стандартами, легше буде відстоювати якісь законопроекти, якісь умови, та й для бізнесу легше. Ну так приблизно. Пане Сергію, спасибі вам за розмову і далі передаю слово Тернопільській студії Українського радіо. Дякую, Інно. Ми продовжуємо розмову із знаним на Тернопільщині експертом у сфері туризму Ростиславом Яцківим. Пане Ростиславе, розкажіть, чому жителі придністерських територій досить мляво створюють ці зелені садиби? Давайте ми знову ж повернемося до тих самих Карпат. 365 днів робота Карпат. Літо, зима, немає різниці, ви завжди приїжджаєте, знаєте, що там сільський туризм. Але от Дністер, він має специфіку. Він функціонує з травня по серпень-вересень. Тобто люди розуміють, що якщо вони і вкладуть кошти в розвиток своєї садиби під туристів, то ці кошти потрібно буде повертати дуже довгий час. Хоча я хочу сказати, що багато хто все-таки задумується над тим, щоб робити відпочинок на 365 днів, щоб можна було прийняти, як я вже говорив, і великі групи, щоб можна було прийняти і якісно індивідуалів, адже люди всі хочуть відпочивати. Все залежить від того, як ви їх зацікавите. Ми можемо сказати, наприклад, що є такий Василь Юрків, в нього на території є не тільки садиба, в нього на території є і, скажімо, більші заклади такого готельного типу, але в нього є атракції, які зацікавлюють людей. Самими звичайними, простими атракціями це відпочинок для дітей може бути будь-що. Той самий невеличкий басейн, то саме спортивний майданчик, прокат якихось велосипедів і організація піших переходів по Дністровському каньйону. Дітям також це цікаво. Всі хочуть атракції. Для дорослих також можна організовувати, скажімо, якісь невеличкі велопрогулянки, ну, чуть-чуть складніші. Можна організовувати якісь і корпоративні зустрічі. Ми надіємося, що громади, які зараз активно, скажімо, почали саморозвиток, зрозуміють, що від туризму, зокрема від сільського зеленого туризму, можна отримати непоганий дохід. Адже кожна садиба зареєструвалася в територіальній громаді і, відповідно, сплачує якийсь невеличкий внесок. І це є ще також заняття людей роботою. Це можливість для людей, якщо вне сезон, то, скажімо, прийняти створення туриста. Створення робочих так, місць. Це також створення робочих місць. Це позитивно і для фінансів, і для самих людей. І ми повинні розуміти, що коли приїжджають люди, то відбувається завжди якийсь обмін думками, відбуваються якісь розмови. І це йде як соціальний розвиток громад і соціальний розвиток людей. Ви згадали про саморозвиток громад. Чи відомі вам випадки, коли громади починають писати проєкти на розвиток зеленого туризму, власне, придністерських громад? Напевно, ми сьогодні відспіваємо веселі оди для Коропецької громади, тому що саме знаю, що вони писали такі проекти на УКФ. Я знаю, що не подалися, але писали такі проекти, вони пробували це зробити. На жаль, поки що це не вдало, але я впевнений, що на майбутнє, вже навчившись на цих проектах, потерпівши певні поразки там при аналізі, вони зможуть зробити позитивні громади. Коропецька громада вже це робила. Знаю, що в Заліщиках є також активна громада, активна група, яка працює над тим, щоб залучити кошти для відновлення сонячного пляжу, а також для створення інфраструктури на тінистому пляжі. Поки що, я думаю, що це самі вдалі приклади, і на їхньому досвіді інші громади будуть старатися, адже отримати кошти за те, що ти написав проект, це є дуже цікаво і дуже привабливо. А в обласній програмі розвитку туризму передбачений розвиток зеленого туризму? Так, програма розвитку туризму в Тернопільській області, вона має також розділ сільського зеленого туризму, але хочу сказати, що не ним одним можна і користуватися в цій програмі. Окрім того, там є розвиток, наприклад, активних видів туризму, це стосується самого Дністра, Дністровського каньйону, і не тільки Дністровського каньйону, там, скажімо, території річки Серед, Збруч, де можна кошти взяти і використати під створення якоїсь невеличкої інфраструктури. Це можна створювати якісь зони відпочинку, це можна будувати якісь невеличкі причали, це також можна і встановлювати альтанки. Програма ця діє, вона має зараз можливість забезпечувати коштами співфінансування, це дуже важливо зрозуміти, з окремими громадами, які є, скажімо, туристично привабливі.
Дякую вам за відповідь. На цьому наш етер завершується. Нагадаю, ви слухали спільний проєкт Українського радіо Поділля, Тернополя, Карпати, Буковини по-сусідськи з Дністром. Сьогодні ми обговорювали розвиток зеленого туризму громади Дністровського каньйону. У тернопільській студії до розмови долучився експерт з туризму Ростислав Яцьків, у Хмельницькій голова відокремленого підрозділу громадської організації «Спілка сприяння розвитку сільському зеленому туризму» Хмельницької області, власник зеленої садиби Сергій Толстіхін. Коментарями доєдналися Чернівецька та Івано-Франківська студії Українського радіо. За тиждень у середу слухайте підсумковий випуск проєкту «По-сусідськи з Дністром». А наразі прощаємося з вами. У тернопільській студії працювала Наталка Култун, у Хмельницькій Інна Ніколаєва. До зустрічі за тиждень, 8 грудня, на хвилях Українського радіо. Програма «Полудень» на хвилях Українського радіо. Поділля-Центр.